Стрілянина, сльозогінний газ та заручники бунту колонії сьогодні приборкували у Кам'янському. Спецпризначенці групи швидкого реагування, військові та рятувальники. Усі з'їхались відпрацьовувати реальні ситуації, які за останній рік сталися на Одещині, Черкащині та Дніпропетровщині. Деталі в наступному сюжеті. На плацу кілька сотень спецпризначенців, поліцейських та працівників колонії. Колеги в житті нині по різні сторони барикад. Такий сценарій антитерористичних навчань. Ролі, як в голівудському блокбастері, є герої та зловмисники. Сьогодні ми як ролі злодіїв, так сказати. Забарикадувати потрібно входи і як можна довше утримувати свої позиції, поки не прорвуться. Ну, а далі вже по обстоятельствам. Короткий інструктаж і всі на позиції. Перше протистояння у колонії. За легендою, там в'язні захопили заручників, вимагають викуп. Спочатку перемовини. Коли вони провалюються, спецпризначенці кордо йдуть на штурм. Лічені хвилини і терористи вже біля стінки. Знешкоджені. Серед лічного составу пострадавших немає. 300-200 відсутні. Задержано 8 преступників, із них якоби 2 заложника. Тим часом на другій локації тільки-но стає гаряче. Посеред промзони майже сотня розлючених в'язнів розводять багаття та підпалюють шини. У руках бунтівників – коктейлі Молотова, палиці та каміння. Останній летить у групу швидкого реагування, що намагається вгамувати злочинців. Приборкати в'язнів все ж вдається за допомогою сльозогінного газу, шумових та світових гранат. Це було доволі як в реальних подіях, дуже складно. Дуже тяжко. Поки бійці переводять дух, командири перераховують помилки. Даний захід такий масивний, дуже багато людей, не всі своєчасно слухали команди. Тобто не було комунікації з окремими групами. Тобто ми над цим будемо працювати. Минулося без поранених та вбитих, однак повністю відтворити поведінку бунтівників неможливо, кажуть у керівництві колонії. Поліна Вегера, Маруся Лагута, деталі.